Є. І ще й непогана, мабуть. Вітер, звук буде поганий. Ну, буду десь пробувати прикривати спиною, як вийде. Ну, погодка щуча. Пішла. Чо? Щука кльотно, вітер. Прийдеться звук вирізати. Давай. Я думаю, ми зацепимо щось получше. Знову є. Я не думаю, що велика, але є. Клас. Тримайся. Вітер чуть-чуть втих. А як насчет кльова? Вітро клювало. Ну, є щучка.
Видите, какая щучка. Выпустим. Давай, иди. Все мелочь клюет. Колись тут було перспективне місце. Це ж той трофей мій. Десь він плаває. Треба, щоб ми з ним здибались. Чи він не хоче до берега підходити? Окунь, наверное. Вот такие окуньок. Разве щучка. Щучка. Зійшла. Це вже щучка хороша. І окунь.